Всупереч війні рок-фестиваль під такою назвою відбувся у Кропивницькому. До ініціативи долучились десяток музичних гуртів міста. Фест організували у дусі часу – бомбосховищі. Ідея, як у всьому світі, рок проти війни. Але у нас є в Україні завжди свої нюанси. Наш девіз «До перемоги». З авторськими піснями на сцену вийшов гурт «Ефір». Завдяки фестивалю зібралися вперше за 3 роки. Підступатися до репетиції було доволі так незвично, а сьогодні я почуваюсь доволі комфортно, відчуття таке, начебто ми в звичних для себе умовах. Але всі скучили за музикою, всі скучили за творчістю, за концертами, як і будь-який професіонал, йому ж десь треба дівати свої руки, свою голову, коли він займається своєю справою, він і деградує, і втомлюється, і нудиться. Тож всі натхнені, і я дуже цьому радий. Виходу на сцену радіє і бас-гітарист Віталій Масляков. Грає у складі 2 груп. Ми скористалися можливістю, щоб підтримати. Не скільки, щоб виступати, а скільки, щоб підтримати. Ми от даним мероприятням можемо хоч якось допомогти нашим Збройним силам. Привіт, пацани, ви самі кращі. Ми з вами. Квитків на концерт не продавали, натомість охочі могли пожертвувати будь-яку суму. Зібрали понад 26 тисяч гривень. Їх уже направили на потреби військових. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.